Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Час новин марафоні. Мої вітання всім глядачам. Українські захисники відбили масштабну атаку росіян на Донеччині. Як повідомили в Генеральному штабі, сьогодні зранку ворог наступав в районі населених пунктів Північне та Залізне. За підтримки бронетехніки окупанти намагалися прорвати позиції сил оборони та просунутися в бік Торецька, зазначили у відомстві. Та українські воїни відбили ворожу атаку і не допустили втрати позицій. За інформацією військових, у ході бою знищено 10 одиниць ворожої техніки, а також ліквідовано 4 десятки російських загарбників. Українська авіація знищила ще один міст на Курщині. Удар підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Лещук. І опублікував у соцмережах відео удару, зазначивши, що українські військові продовжують позбавляти ворога логістичних можливостей і так впливають на хід бойових дій. Про яку саме переправу йдеться, Лещук не уточнив. Та зазначив кілька годин тому. Низка російських та українських телеграм-каналів повідомляли, що українські війська знищили міст через річку Сейм біля села Зване. Додам, серед інших, операцію у Курській області прокоментував британський міністр оборони. Джон Хіллі написав колонку в газеті «Санде Експрес», який зазначив, Україна має право захищатися від російської агресії, в тому числі на території Курської області. Зухвала вилазка українських військ до Росії в останні дні заради захисту проти подальших російських ударів по українських містах оголила вразливість російської армії і чинить тиск на Путіна. Дозвольте мені висловитися з усією ясністю. Згідно із статтею 51 статуту ООН, Україна має чітке право на самооборону від незаконних нападів Росії. За умови, що міжнародне право дотримується, це не виключає операції на території Росії. Ми маємо пишати, що подароване Британією обладнання в руках відважних українців на фронті допомагає їм захищати свою країну та відтісняти Путіна. Український генштаб підтвердив удар по черговій російській нафтобазі. На цей раз це комбінат «Кавказ» на Ростовщині. Перед тим губернатор Ростовської області заявив, що на нафтобазу було дві атаки дронів, але запевнив, що російська ППО все відбила. А займання на території промислових складів нібито виникло через падіння уламків. У соцмережах місцеві жителі стверджують, що чули зо 5 вибухів, після чого зайнялася пожежа, яку було видно з навколишніх населених пунктів. Український генштаб уточнив, що на нафтобазі «Кавказ» зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися, зокрема, і для окупаційної армії Росії. Херсон знову був під атакою ворога. У Дніпровському районі від скиду з російського безпілотника постраждали двоє людей. 61-річна жінка дістала черепно-мозкову травму та поранення ноги. Її шпиталізували до лікарні. У 40-річного чоловіка вибухові травми та поранення обличчя. Від госпіталізації він відмовився. А на світанку під вогнем також опинилось передмістя Херсона – Степанівка. Близько 5-ї ранку окупанти вдарили по селу з тимчасово окупованого лівобережжя. Як тамтешні жителі оговтуються від пережитого – далі в сюжеті. Степанівка – це за 10 кілометрів від Херсона. Після ранкової атаки навколо розтрощені житлові будинки, вибиті вікна та продірявлені дахи. Ніхто не постраждав, всі цілі. Та трошки там після ранення, і все. Швидко викликали? Ця жінка разом зі своїм чоловіком на момент атаки ще спали. Сама вона лишилася неушкодженою, а 67-річний чоловік отримав вибухову травму і скалкові поранення. Я спала туди, далі під стіну, ціліша. А він сюди ближче, то трохи ранений. Але якщо обробляли рани, то перематували, ходимо по дворі. Працівники Херсонської військової адміністрації запропонували подружжю допомогу. У їхньому будинку вибиті 3 вікна, потрощене подвір'я і город. Сама потерпіла каже, після пережитого навіть не знає, за що хапатися. Першим ділом, що будемо робити, поставимо контейнер. Все руйнування, все в контейнер, а потім вже позашиваємо вікна і законсервуємо вам дах. Поруч у сусідів ситуація ще скрутніша. Уламки поцілили в дах і зайнялося горище. Своїми силами гасять полум'я. Воно якось сюди залетіло, я не знаю, як воно залетіло.
Заледве вціліли ось ці дві жінки. Рятувальники дістали їх з-під завалу. Внаслідок потужного прильоту на них фактично обвалився будинок. Чудом сталося. Після першого приходу вся хата, звісно, підпригнула. Ну, слава Богу, все задрожало. Задрожало. А потім почало все сипати. А потім через пару хвилин обратно, ну, вже ми, ну, як поняли, що накрило, ну, потолок весь упав на нас. Нас, може, це і спасло. Що все на нас обсипалося, все упало, все. А приход був оце в коридор. Загалом за добу поранено двох жителів Херсонщини. На щастя, обійшлося без жертв. Росіяни влучили в адмінбудівлю, освітній заклад і крамницю. Потрощили 8 житлових будинків. Ксенія Павличин, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Продовжили комендантську годину у Мирнограді та Селидовому, що на Донеччині. Розпорядження підписав очільник ОВА Вадим Філашкін. Відзавтра, 19 серпня, обмеження в пересуванні будуть діяти з 15 години до 11 години наступного дня. Нагадаю, зранку у Мирнограді загинула жінка 83 років, ще одна поранена. Ворог постійно б'є по місту. Напередодні армія РФ влучила у Мирнограді у 9-поверхівку. Це була недобудова, там ніхто не жив, але за даними Донецької обласної військадміністрації, одна людина загинула і ще четверо дістали поранення. Загалом пошкоджені 6 багатоповерхівок, аптека, кінотеатри, 2 магазини. Селидове також регулярно потерпає від ворожих обстрілів. Після удару безпілотника погіршується ядерна безпека на Запорізькій атомній електростанції, заявив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Відповідна заява опублікована на сайті організації. За даними МАГАТЕ, вибухівка, яку ймовірно переносив безпілотник, здетонувала безпосередньо за охоронною зоною станції. Місце зіткнення поблизу ставків для охолоджувальної води приблизно за 100 метрів від Дніпровської лінії електропередач, єдиної, що забезпечує енергопостачання ЗАЕС. Українські офіційні установи, зокрема «Енергоатом», цю ситуацію поки що не прокоментували. Понад 4 мільйони гривень заробив парк пам'ятка Межигір'я лише за 2 тижні. Відтоді, як колишня резиденція Януковича почала офіційно працювати на державу. Додалося і відвідувачів. Як нині функціонує парк та що змінилося відтоді, як Межигір'я стало державним, дізнавалася Тетяна Демух. Туристична Мекка, яка цікавить людей, навіть попри те, що не все можна побачити. Студенти. Київська область, державному Межигір'ї кипить робота. Це затвердили з замовником фото до, фото після. Та попри це тут відвідувачів не менше. Вперше парк пам'ятка Межигір'я безкоштовно приймає учасників бойових дій. Раніше за вхід треба було заплатити 50% від вартості квитка. Раніше, це коли 10 років, всім цим опікувалась громадська організація. Проблема держави в тому, що вона в 2014 році не вирішила питання збереження догляду за урядовою резиденцією. І в якийсь спосіб правоохоронні органи передали частину майна, в тому числі речові докази, якими були і рухоме, і нерухоме майно, громадські організації. Так, активісти отримували кошти від держави на утримання та заробітний фонд. Але найцікавіше – наймані працівники вважалися волонтерами і не були офіційно оформлені на роботу. Відповідно, і не сплачували податки. Нині ж… Затверджена штатна чисельність парку пам'ятки складає 280 співробітників, вже офіційно працівно влаштовано понад 120 людей. З переходом у держвласність частина колишніх робітників залишилась тут працювати. Як ви давно тут працюєте? Уже 10 років. І з'явились нові. Як ви давно тут працюєте, розкажіть? Третій день. Та головне, гроші тепер ідуть на користь країни. Вже понад 20 днів парк пам'ятка Межигір'я функціонує як державна установа. І за цей час до держбюджету принесла понад 4 мільйони гривень. При передачі у власність держави був проведений опис всього майна. Протягом роботи комісії понад 500 об'єктів верхового майна було нововиявлених, які до цього часу не були описані. Ну, зокрема, це йде і частина управління системами парку, і це так само, наприклад, такі об'єкти, як вітражі в одному з музеїв. Та наразі деякі будівлі зачинені. Вони знаходяться у сфері обслуговування фонду держмайна. І там проводять роботи. Та згодом їх знову відкриють для відвідувачів.
об'єктів. Щоб вони відповідно відкрилися як повноцінні музеї, мають бути інвентаризовані, тобто кожен об'єкт має отримати свій номер, мають бути складені саме екскурсійні маршрути. Утім, така власність для держави – це не тільки про доходи, а й про витрати. Візуально комплекс в непоганому стані, але наразі системи, зокрема системи управління цим парковим комплексом, занадто зношені. Та все обіцяють відновити. І нарешті планують, що парк-пам'ятка Межигір'я буде працювати круглий рік. Тетяна Демух, Максиміліан Ільченко та Максим Костенко. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Це всі новини. Дякую за те, що були з нами. Гарного і тихого вам дня.